Овни. Прекрасний день для активності в сфері професійної діяльності, комерційних операцій, творчих шукань. Поїздки, зустрічі та нові справи, пов'язані з розширенням поля діяльності, принесуть позитивні результати. Тельці. День роботи з кармою, накопичення інформації, день спілкування. Він обіцяє спокій і рівновагу. Постарайтеся повернути собі стан впевненості і зосередженості. Ви зможете стати господарем становища. Якщо є бажання, проведіть вечір де-небудь поза домом. Близнюки. Напружений суперечливий день, ймовірно, несподівана звістка змусить вас переосмислити свої дії або змінити пріоритетні напрямки в роботі. Може виникнути конфлікт з кимось із партнерів. Проте укладені сьогодні угоди обіцяють виявитися прибутковими. Раки. Несприятливий день, можливо, розлад нервової системи, безсоння. Вірогідні невиправдані матеріальні втрати, які відіб'ються на відносинах в сім'ї. Якщо це станеться, ні в якому разі не приймайте остаточних рішень. Вам необхідна самота для реальної оцінки ситуації. Леви. Сприятливий день для любовних пригод, побачень, досягнення успіху у осіб протилежної статі. Винахідливість і неординарність мислення дозволять впоратися з несподіваними новинами або нестандартними ситуаціями. Дуже сприятливий час для сімейних відносин, для вступу в шлюб, позитивних змін в особистому житті, зачаття. Діви. День сприятливий для гармонійних сімейних стосунків. Існує ймовірність поліпшення фінансового становища в результаті виграшу або вдалої покупки. У другій половині дня не виключені дрібні сутички з зовнішнім оточенням, наприклад, з сусідами. Проявіть терпіння та витримку. Терези. Суперечливий день, ймовірно, несподівана звістка змусить вас змінити пріоритетні напрямки в роботі. Але укладені сьогодні угоди обіцяють виявитися прибутковими. Може виникнути конфлікт з кимось із партнерів, однак в сімейному житті все буде благополучно. Скорпіони. Сьогодні рекомендується прийняти остаточні рішення з найважливіших питань. Можна міняти роботу, місце проживання, зовнішність, стиль життя. Рекомендується розірвати всі непотрібні зв'язки. Намагайтеся оточувати себе тільки надійними людьми. Ви здатні любити по-справжньому. Стрільці. Життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні, що може стати причиною проблем в сімейних відносинах, сварки з партнерами або з друзями. Зайва недовірливість або навпаки довірливість може призвести до непорозумінь в особистому житті. Козероги. День сприятливий для вступу в шлюб, зачаття. Зірки попереджають про несподівані повороти в долі. Можливо, цей день дозволить вам здійснити найсміливіші мрії щодо особи протилежної статі. Водолії. День сприятливий для вступу в шлюб, для зачаття. Можливо, відбудеться цікава зустріч, бесіда чи дискусія. У сімейних відносинах ймовірний мир та спокій. Риби. Сьогодні збережуться позитивні тенденції попереднього дня. Підвищення життєвої активності може позитивно вплинути на розвиток відносин між близькими людьми. Багатьох риб чекає щасливий шлюб або народження нового члена сім'ї. Дитина, що народилася в цей день, може мати неабиякі здібності, успадковані від батьків риб. Це був астрологічний прогноз на 26 серпня.